Про це село знали далеко не всі жителі Лохвицького району, до якого воно територіально відноситься. Але у 2013 році сюди переїхала родина киян. І про Піднебесну Христанівку почули навіть за кордоном. Люди не вміють самоорганізовуватися для того, щоб облагородити простір навколо себе. Це нормально, це не наша там особливість і біда. Та дорога, яку можемо пройти. Родина олійників взялася за порятунок місцевої столітньої земської школи. Відновила роботу єдиного магазину в селі, де задумала бібліотеку, соціальний банк речей, пункт збору використаних батарейок, лекторій, літній кінотеатр та місце з вільним доступом до Wi-Fi і експрес-курсами інтернет-грамотності для місцевих жителів. Ну, це соціально-громадський центр-магазин. Тут назвати можна як завгодно, ми собі називаємо колом млина. До Піднебесної Христанівки поїдемо манівцями цього разу.